Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Зночі на ранок у небо взлетіли понад 15 бомбардувальників різних модифікацій з різних аеродромів. Наразі вибухи лунають у різних областях України, зокрема найбільше у Києві, Хмельницькому, Полтаві, Вінниччині. Крім того, ракети зафіксовані у небі Львівщини. До збиття ракети задіяли навіть нашу авіацію, пишуть телеграм-канали. На жаль, крім ракет у небі дуже велика кількість шахедів. Масована атака по промисловості України, а також по аеродромах. Втім, неточні окупантські ракети б'ють по мирних жителях. Крім того, телеграм-канал «Офісне мишення», що на аеродромі Костянтинова уражені макети літаків F-16, який зрадник, здавна знаючи, що Залужний тепер приховує всі плани та логістику від політиків, уразити великі цілі росіянам тепер не вдасться. Телеграм-канал «Тупоропомсти» пише про вибух у Жулянах. Осколки, на жаль, встигли наробити біди. Майже все збивають наші хоробрі сили ППО. У той же час під час вильоту двох бомбардувальників Ту-95 сталася нештатна ситуація. Подав сигнал СОС Ту-95, який здійснив політ поряд із Сумською областю. За даними телеграм-каналі, вибух пролунав поблизу авіабази у Брянську. Літак не дотягнув до аеродрому 15 кілометрів. Екіпаж не вижив. За даними очевидців, бомбардувальник уразила ракета. Бомбардувальники здійснили атаку на Київ та опускали, в тому числі, фальш-цілі системи ППО «Сум». Так знущатись над нашою країною їм, звісно, не дозволили. Інформація перевіряється, джерела телеграм-каналу майже ніколи не помилялися, але всю інформацію на території ворога перевірити неможливо, але і помсту за Київ вони в будь-якому випадку зловили. Військовий експерт Олег Ждан вважає, що цілі ракетних ударів по Києву – це виснажити киян. Вони нас просто виснажують, намагаються отримати хоч якийсь результат. Росія постійно діє нелогічно. Вони сподіваються, що у якийсь момент це спрацює, тому і продовжують завдавати масованих ударів по Києву. Більш того, вони зараз взялися за центральну та західну країну. Люди, які живуть у цих містах, за їхньою логікою, більш віддалені від війни, адже в різних цих регіонах ні 2014-го, ні в останні півроку безпосередньо бойові дії не ведуться. Тому наміри росіян мають лише одну ціль – зламати місцеве населення морально, пояснює Олег Жданов. Він погоджується, що Росія фактично викидає на вітер мільйон доларів, запускаючи по містах України десятки ракет і дронів. Тут потрібно мислити як росіянина, тобто зовсім нелогічно. Вони можуть витратити мільярди доларів для того, щоб у нас були збитки на мільйон всього-навсього, але вони будуть дуже сильно радіти, що вони завдали нам таких збитків. Росіяни не рахуються з власною ціною, треба покласти 200 тисяч солдатів, вони їх покладуть, треба ще 200, вони і їх покладуть. Для них людське життя не варте нічого, їм так пече завдати хоч якоїсь шкоди Україні, і ціна питання для них не має жодного значення, додав Олег Жданов. Росіяни, як скажені, гатять по Києву ракетами, закуповують іранські дрони, відправляють на Київ, все збиває наше ППО на підступах до столиці або у небі над містом. Київ – столиця, їм важко її уразити, вони можуть обстрілювати, наприклад, Житомир або Івано-Франківськ, але це для них не несе такого важливого політичного і морального значення. Отже, для них важливо уразити саме столицю України. Як вони там кажуть, будемо завдавати ударів по центрах ухвалення рішення. Київ – це основний такий центр, де ухвалюються рішення. Як на мене, то росіяни намагаються влучити у Києві майже саме в житлові квартали, щоб було якомога більше жертв крові та сліз. Вони очікують, що після цього нашого керівництву доведеться виправдовуватися перед населенням, а менші будуть ставитися про вину ЗСУ і Міноборони. Як же ви пропустили ракету на Київ? На жаль, це така гра Росії. Кривава гра, гадаю, ворог тому й завдавав ракетних ударів по місту у день Києва, дві ночі поспіль, пояснює Олег Жданов. Експерт додає, що масові обстріли Києва триватимуть і далі, та назвав можливі умови їх припинення. Я гадаю, що обстріли Києва триватимуть до останнього дня війни, до моменту підписання угоди про припинення вогню. Це, на жаль, буде тривати. Єдине, що можу послабити тиск на нас із боку РФ – це успіх на лінії фронту. Тоді їм уже буде не до Києва його обстрілів, вони намагатимуться врятувати ситуацію на лінії фронту. Це єдине, що може відволікти увагу Генштабу Росії від ракетних обстрілів та атак шахедами по Україні та Києву, підсумував експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!